Друзі, всім привіт! Зараз їду за камрадами. Сьогодні в нас для пошуку є два місця. Перший ліс – це там, де ми знайшли Ауреус. Попробуємо там розчистити трошки гілля, подивитися, можливо, ще щось буде. А другий ліс – це там, де ми знайшли колісцевий замок. Колясик знайшов колісцевий замок від козацького мушкету. Не забувайте, хто не підписаний, підписуйтесь. Всім гарного перегляду, а нам побажайте гарних знахідок. Ти тоді аж трусився. Баня, синій кожа. Поняв? Ну да. Деус моно. Ось до твоє. Все. І просто відкачай. 55. Щось таке глибоке. Будемо надіятися, що цвітнячок хоч якийсь. Але щось мені мало віриться. Опа. Оп. Оп. Дивимося. Що це у нас тут? Так. Опа. Опа. Дивимося, що це таке. Ух. Бачите, який гвіздок? Гарний, як гарно зберігся гвіздочок. Ай, клас. Але щось мені здається, що це для коней. Підкови підбивали такими гвоздями. А можливо, ні. Для підков це занадто великий гвіздок. Ось така знахідка. Вон там був Ауреус. І ось. Буквально 20 хвилин, і завдяки такому апаратові прорубали. Зараз тут походимо, якщо ні, то ще трошки порубаємо. Фух. Зараз дочищаємо і походимо. Я так останній раз чистив посадки, ще коли в школі навчався, з таким ентузіазмом. Друзі, дивіться, після цієї знахідки все стало на свої місця. Перед вами металевий амулет відерця, зроблений з заліза. Тому я думаю, що цей Ауреус був частиною невеличкого комплексу разом із цим амулетиком. Ось тут він був, а ось тут був Ауреус. Буквально метр. 28-27. Я ще не привик до такого ВДІ. Дивимося. О. Тридцять-34 вже. Фібула. Вон якраз колька підходить. О, ще ціленька, Коль. Серебро? Ні, як берся. Диви. Ой, нічого себе, диви. Это. Скажи. Щось таке інтересне, да? Да, диви. Широченька така. Широка, да. Ну, цілехенька, бляха. Вообще ціленька, круть. В тебе щось є? Значка якась. Покажи. А там копері ходять. Де? Там, де ми ото скіфів шукали. Ага, типу як ця колодка, так?
Ця штучка теж була тут, ага. З іншої сторони. Тут, здається, ця тема під прапори була. І дивіться, порили кабани. І щось вони тут як-то викопали. Що це таке? А, горівший кусок бронзи. Ламається просто в руках от. Ви чуєте, яка кількість тут заліза? Дивимося, що це? Оп. Так, друзі, ось дробина в мене. Друзі, сигнал. Але, надіюся, ніхто не викидав сюди мусор під дерево, як обично буває роблять копачі. Гарний сигнальчик. Ова. О, дивіться. Дивіться, дивіться. Ще один кусок глека, бачите? Там, ось тут. Сімнадцять, п'ятнадцять, чотирнадцять. Опа, щось зелене. Фібулка, друзі, ви подивіться. Ви подивіться, яка фібула. Йолки-палки, яка в ній патина. Що це вона тут? Дивіться, вона як-то бронзою ось тут. Тут патина. Чи це може я її трошки як зігнув? Хоча навряд чи. Нігде не видно. Може від дерева, Бог його знає. Ви подивіться, друзі. Яка гарненька патина. Я так люблю такого кольору знаходити старовинні предмети. Подивимося, що це. Я думав, що залізо, але перевірити в такому місці потрібно все, яке хоч трішечки звучить під сітнячок. Так, це вже залізо 100%. Дивіться, не обманюю. Пінок. Ось. І ще одна. Два піна. Ось. Десь він тут заховався цей сигнал. О, щось є. Чи то камінець? А ні. Дивіться, друзі, який ніж. Дивіться, який ножара попався. З якої глибини. Ось, бачите, який ніж попався. Ось, друзі. Рівно сороковничок. Чи це стара чи ясь яма? Подивимося. Опа. А, хто з діду хабарю давав завдаточок, бачите? Підкупити хотіли діда хабаря. 5 копійок, Україна. Зараз, друзі, добре, плотненько натопчемося, та ще будемо ходити. Там є що їсти. Які чебуреки, та це вовше. Друзі, дивіться, трошечки відкопав, був 53.
Я вже думаю, що це залізо, бо дуже різко змінило ВДІ. Я майже під таким сигналом викопав ножа недавно, ви бачили самі. Ні. Що це таке, гільза? Дивимося. Дивимося. Я, здається, ось бачу, чи це черв'як. Ні, друзі, дивіться, це динарій. Бачили? Отут копалось, 93 був сигнал. Перед тим, як я викинув отой кусок землі, був 53. І ось, дивіться. Щоб не казали, що це підстава, чи ще щось, дивіться. Це не динарій, йолки-палки, це ця братінка, яку я тут знаходив. А горіла б ти, зараза, так мене підвела. Це братінка, здається. А можливо, ні. Ні, динарій. Це через телефон мені здавалося, що воно маленьке. Це динарій, друзі, ура! Правда, ліміс, здається. Але все ж таки, перший динарій. Клас! Скільки ж в цьому лісі є його. Он, друзі, дивіться. Знову в корні дерева. От ми зараз виколупаємо. Постараємося достати вам цей сигнал. Самому цікаво, що це там на глибині таке лежить. Ось. Щось достаю. Невже це банка? Дивіться. А ні, друзі, дивіться, який кусок. Дивіться, який кусок свинцю. І тут на ньому вісьмерочка. Чи щось подібне. Я ще такого, друзі, не бачив. Ви тільки подивіться. Може це якийсь диплом? Чи це отвори пробиті? Зараз подивимося. Та це взагалі огонь. Ось такий сигнал. А, дивіться, охотнича куля. Колька вже щось знайшов. Якась чи то вісюлька була, чи то... Слухай, а це часом не люльку прикривати? Може бути. Тут ще був кусочок такий, поняв? Ага. Він зламився. Який. Ось тут завісік, бачиш? Може бути, так, да, може бути. Може защолка на люльку, так, да, друзі, бачите, яка штучка? Оп. Ось завісік. Зараз дивимося. От трошечки десь не туди пішли. Хочемо знайти те місце, де був знайдений замок козацької рушниці. О! Знайшов манітос. Перша. Деньга. Перша. Ну, другий. Слухай, вона собі така прикольна. Патіна така, ну, облазить уже. Це теж? О, давай. Слухай, Серега, ти цього акуратно, я. Ти подиви, як він цим пальчиком її заслинює. Ти що? Серега, ти ж знаєш, що в нас канал не 21+. Хватить оце слинити їх. Покажи. По привички просто. По привички. О! Слухай, в нього польський крайцер. Крайцер. Ні, ну типа крайцер, здається. Ну я таких... Тут бюст ось, медна монета. Серий, ти вже дорогу відбив? Так, на ту сторону. Привітайте. Лайк. Я стісняюся. Бачите, десь тут щось тут було. Ну я поки без монет ще не накидав. Вон, друзі, дивіться, ми всі накинулись на залізо і шукаємо частину від мушкета. А ось в мене вискочила наша монітосина. Здається, чи то 50 копійок Україна. Коля, які там дорогі ті 50 копійок? Якого року? Що?
Якого року 50 копійок цінуються? 92-й чи який там? 92-й. Гурт не повністю рубчастий, а через раз. 50 копійок, 1992 рік. От. Отут був знайдений замок від мушкета колісцевий. Вон, друзі, йдемо по лісі. Дивіться, одна ямка. Дивіться, я думаю, що це домові ями шурфили. Ще одна яма, вон домова яма не тронута. А що, я зрозумів, що це домова яма. Дивіться, звідси зараз побачив і покажу. Дивіться, бачите? Кусок глека. От, а він, ух, дивіться, який здоровий. Нічого собі. Бачите, який кусок глека? Ось глек. Так, да, хтось шурфив і знатно пошурфив цю ямку. Ось, дивіться, глек. Молодці. Вже й додумалися, треба шурфити домові ями. От вам і Deus 2, дивіться. Середньовічна зубочистка. Середньовічна зубочистка. Слухай, от реально, от це що, мав бути? Реально глибоко була, дуже глибоко. Серйозно глибоко? Тонкий, дуже такий тонкий. А став. Ти коли доставав, плював? Слабий сигнал. Клас. Блін, ну, чи це недороблений ще наконечник? Я недоклепаний. Думаю, чи це щось воно, ну от я не можу... Я думаю, що воно до чогось кріпилось, може обв'язалось. А, може бути, так, да, ось до сюди втикалося, да. Щоб назад не пробивало. Угу. І тупо гасили. Дивіться, друзі, яка гарна річ. Просто шик. Поки хтось шукає списи, накінечники стріл, я ось таку знахідку зробив. А казав, візьміть рації. Сьогодні у нас в лісі і пошук, і... Пошук один одного. На. Ага, бачу. Ух ти, що вона ще й майже ціла. Клас. А прикинь, якщо вона срібна. Сигнал такий не був не дуже. Так, да, бронзовий. Диви, майже ціла флажкова фібула. Бачиш? Ага. Не глибоко, бачиш? Такий коп слабенько, бідненько, но чистенько. А вон і колясик іде. Ну, гусак реально, ця собака гавкає. Беріть щось, котлетку. А, а. Що, котлетку? Звісно. Подивіться, яка вкусняшечка. Таке відчуття, як після Нового року хтось оставив на цьому на снігу.